Особливі учні 11-ї дитячої музичної школи отримають належні умови для інклюзивного навчання. Але яку суму міська рада Дніпра виділить на ремонт і коли він почнеться, стане відомо лише після затвердження бюджету на наступний рік. Це слова начальника управління культури Департаменту гуманітарної політики Євгена Хорошилова. Також він пояснив, чому зупинили ремонт двох інклюзивних класів. Півтора роки тому із керівництвом школи був укладений договір, але директорка закладу Євгенія Ляхова його розірвала. Під час робіт з'ясувалося, що 200 тисяч замало, бо необхідно робити капітальний ремонт. Виділити ж більшу суму міській владі заважає ліміт. Приміщення школи є орендним. Чиновники запропонували педагогам і батькам інше приміщення для інклюзивного навчання учнів у 8-й філії дитячої бібліотеки. Але вони нібито від нього відмовилися. Це перше приміщення, яке ми запропонували, воно теж потребує дообладнання, але меншим чином. Ми проведемо ще певну роботу, поговоримо із батьками, із педагогами. Якщо це приміщення таки не влаштує, ми зробимо все задля того, щоб діти з такими особливими освітніми проблемами мали належні умови в іншому приміщенні. Є в нас певні пропозиції до них. Я думаю, що щодо термінів вирішення цієї проблеми можемо поговорити після прийняття бюджету 2020 року.